Знищують будинки та вбивають людей. Землетруси. Чи можливі вони на Дніпропетровщині? Сейсмологи впевнені, що так, і навіть кількох видів. Обвальні та тектонічні – останні найпоширеніші. Одна з причин – це підземні вогнища на території Румунії. Вони є джерелом поштовхів. На величезних глибинах до 180 кілометрів відбувається руйнування геологічного середовища, виникають хвилі, вони потрясають величезну площу, включаючи всю територію України, ну, в тому числі, звичайно, і Дніпро. Також можуть бути землетруси з місцевими вогнищами, пов'язаними з тим, що декілька, знову ж таки, причин. Одна причина чисто тектонічна, через те, що Кривий Ріг стоїть на цілій системі розломних зон. До землетрусу повинні бути готові всі, в першу чергу архітектори, каже сейсмолог. Та фахівці запевняють, усе врахували. Ба більше, кожна будівля в місті розрахована на 6 балів із 10 за шкалою Ріхтера. Уже, наверное, с начала 20 века за надежность и устойчивость отвечает отдельный специалист в простонародье – конструктор, инженер-конструктор. У нас в большинстве случаев достаточно сложные программные продукты по просчету устойчивости и надежности. Все это рассчитывается, после этого проверяется экспертиза и фактически двойная проверка. Если землетрус застав на улицах міста, треба триматися подалі від будівель. Це головне правило, кажуть рятувальники. Потрібно відійти на безпечну відстань від високих будівель, від того, що може зруйнуватися, відійти на відкриту ділянку і дочекатися вже повторних поштовхів або припинення земних поштовхів. Якщо землетрус застав вдома, то ось які поради дають надзвичайники. Перекрийте газ та вимкніть електрику. У жодному разі не спускайтеся до підвалу. Якщо будівля багатоповерхова, не користуйтеся ліфтом, а ходіть сходами. Заблоковані у квартирі тримайтеся біля капітальних стін і подалі від вікон. Та зберігайте спокій, наголошують рятувальники. Від землетрусів може постраждати Криворіжжя. Впевнені фахівці, востаннє підземні поштовхи були в 2013-му, 2018-му та 2022-му роках. Магнітудою від 3 до 4,5 балів. Сейсмологи додають, спровокувати землетруси можуть, зокрема, і вибухи в шахтах. Антоніна Чайко, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».